З'єднати Олешин та Хмельницький. В мікрорайоні грачани планують збудувати новий міст, аби з'єднати громаду з центральною садибою. Міст буде передбачений не тільки для автомобілів. Міст досить таки великий, 33 метри довжиною, з серйозними потужними прогновими спорудами по 24 метри. Міст має бути шириною достатньою для проїзду двох машин, двох пішохідних доріжки і дві велосипедних доріжки. Повноваження замовника будівництва мосту міська рада делегує службі місцевих доріг Хмельниччини, а більша частина коштів на його встановлення буде із державного бюджету. У міру того, як буде виділятися державне фінансування, він буде будуватися. І наразі, після передачі проектно-кошторисної документації, найближчим часом буде рішення сесії, замовник служби місцевих доріг оголосить тендер, визначить переможця, ну і далі будуть будувати. До слова, підготовчі роботи вже розпочались. Відтак вже розробили робочий проєкт, провели інженерно-геодезичні вишукувальні роботи, а також експертизу проєктної документації.